Херсонський національний технічний університет – лідер вищої освіти, визнаний не лише в Україні, а й за її межами. ХНТУ сьогодні – це активне використання новітніх інформаційно-комунікаційних засобів і технологій. Це потужна науково-дослідна база, яка вдало інтегрується в освітній процес. ХНТУ – це навчальні аудиторії, які мають сучасний інтер'єр і дизайн. Це велика дружня студентська сім'я. Херсонський національний технічний університет – це освіта, за якою майбутнє. Освітній процес забезпечують майже 250 науково-педагогічних працівників. ХНТУ. Ми були першими і залишаємося кращими.